Мінімальна зарплата у 3200 гривень. Цією новиною прем'єр-міністр України Володимир Гройсман потішив мільйони українців. Сьогодні ми можемо сказати, що це абсолютно відповідає нашим можливостям, і ми можемо це забезпечити з 1 січня 2017 року. Ми не просто виконуємо зобов'язання, ми їх перевиконуємо. І вважаємо, що це наш обов'язок – виконувати соціальний контракт. Хотів би підкреслити, що федерація і профспілки відіграли тут надзвичайно важливу роль. Представник профспілок у парламенті Сергій Каплін заявив, що це перший результат переговорів ФПУ з урядом, які відбулися лише тиждень тому. Нардеп разом із Федерацією профспілок пропонував підвищити мінімалку у поправках до бюджету 2017-го та в окремому законопроєкті про реформування оплати праці. За це люди праці виходили на великий мітинг протесту влітку. Цілий рік ми щоденно боролися за те, щоб український народ був почутий прем'єром, Кабміном, і було максимально збільшено, наскільки це можливо сьогодні, максимально збільшено мінімальну заробітну платню. І я хочу всіх привітати з нашою великою перемогою. Перемогою профспілок, перемогою соціал-демократичної партії, перемогою простих людей. Відтак, вперше за 25 років мінімальна заробітна плата дорівнюватиме юридичному та фактичному прожитковому мінімуму. Ми говоримо про соціалізацію бюджету, ми говоримо про підвищення соціальних стандартів, ми говоримо про покращення життя людей. І такий крок, він перш за все дає можливість покращити своє матеріальне благополуччя. Відповідно, це дасть нам додаткові надходження до бюджету. Ми зрозуміємо, що податки як платилися, так і будуть платити. Відповідно, держава також від цього виграє. Полтавці новину про підвищення мінімальних зарплат сприймають позитивно. Звісно, позитивно, тому що така, яка зараз заробітна плата мінімальна, це дуже мало. Для прожиточного мінімуму не вистачає. Дуже важко живеться. Звісно, що треба, щоб зарплата була більша в людей, тому що дуже важко. Я тільки ось іду із собеса, забрала субсидію, копійки дають, а платить людям дуже багато. Без риби рак риба. Треба ж можна і вижити. Позитивно, дуже позитивно. Не мішало подивитись давно вже, звісно. Да. Тому що ціни ростуть, а ми за ціни не успіваємо. А ми не успіваємо, точно. Будемо раді, якщо буде так. Наступним кроком, запевняє Сергій Каплін, для його команди буде революція у питаннях тарифоутворення. Та, врешті-решт, досягнення зменшення комуналки. Зокрема, і ці вимоги полтавці озвучать на мітингу проти 40-тисячних зарплат нардепів у п'ятницю під облрадою.